Курсанти Академії сухопутних військ випробували свої сили на Яворівському полігоні. Під керівництвом досвідчених інструкторів вони долали смуги перешкод, вправлялися у стрільбі і навіть пережили хімічну атаку. Звісно, умовно. Про успіхи юних бійців дивіться у нашому наступному сюжеті. Чекаємо цю групу! Давай, давай, його! Тренування на Яворівському полігоні в розпалі. Курсанти Академії сухопутних військ проходять тут школу молодих бійців. Серед них і 17-річна Анна. На плечі автомат Калашникова, на поясі протигаз, а попереду смуга перешкод. Ні, я нічого не боюсь, тому що нас вже готували до цього. Ми все зможемо, ми молодці. Лише на цій точці курсанти мають пройти 15 бойових випробувань в атмосфері реального бою, здолати лабіринт, ділянки з колючим дротом, димовий тунель. Найважче завдання – подолати протитанковий рів. Ну, мене засмоктало. Ну, треба було більше сил, для цього треба тренуватися. Хлопці дуже підтримали, без них я б не змогла. Ці курсанти уже два тижні живуть на Яворівському полігоні. Випробування проходять безперервно. Тут адреналін. Це непередаваємо, як ти біжиш в болоті, на тебе все летить, ти не можеш вилізти, це кайф. Це просто тут краще, ніж на морі. Тут більше загориш, ніж на морі. Стежать за виконанням усіх завдань інструктори, колишні учасники АТО. Ми їм дуже наводимо приклади великі, які проходять в зоні АТО. Також відпрацьовуємо тактичні дії, які можливі в зоні АТО. Потрібно було відчути автомат, потрібно його було з ним поєднатися душами ніби. Я почала стріляти і, знаєте, маленький азарт появився. З кожним пострілом я хотіла попадати в ціль ще раз, ще раз, ще раз. І я розумію, що цією зброєю я потім буду захищати свою державу. Тренуватимуться на полігоні курсанти ще тиждень, а вже 26 серпня складуть військову присягу на вірність українському народові. Ольга Теребинська, Вікторія Долик, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область.